Осінь ведмедика. Ведмедик народився взимку, маленький та бурий, як горіхова шкаралупа. За кілька місяців він зміцнів, підріс і встиг багато дізнатися. Він бачив сніг узимку, спостерігав за тим, як навесні набухають бруньки, а влітку милувався квітами. Але час минав, і ведмедик все частіше став чути загадкове слово «осінь». «Що це може бути?» – думав малюк, розмішуючи масло в каші і спостерігаючи за тим, як воно тане в пшеничних зернах. І коли остання крапелька олії зникла, ведмедик підняв голову і запитав: «Бабусю, а що таке осінь?» Бабуся-ведмедиця саме готувала пиріг. Вона щойно розклала солодку начинку на розкатане тісто, а ложку дала облизати ведмедикові. «Осінь у кожного своя, малюче», – сказала вона і загадково посміхнулася. «Моя осінь ароматна, вона пахне медовими яблуками та солодкою цукровою пінкою». «Як цікаво!» – подумав ведмедик. «Мабуть, осінь дуже смачна!» Він доїв кашу і, прибравши тарілку зі столу, вирішив поставити те саме питання мамі. Мама-ведмедиця щойно сіла за шиття. Ведмедик допоміг їй вкинути нитку в голку і тихенько запитав: «Мамо, а яка в тебе осінь?» Мама-ведмедиця подивилася на ведмедика своїми великими ясними очима. «Моя осінь клопітка, ведмедику, адже я маю підготувати будинок до зимової сплячки. Ось зараз заштопаю наші теплі ковдри і візьмуся за прибирання». «Треба ж», – подумав ведмедик, – «виявляється, осінь не така безтурботна, як літо». Він присунув кошики з нитками ближче до мами, а сам пішов до старшого брата. Брат-ведмедик розклав на столі книги, які приніс зі школи. Маленький ведмедик подав братові останній підручник з портфеля і запитав: «Скажи, у тебе теж є осінь?» «А як же?» – обізвався брат-ведмедик. «Моя осінь навчальна. Цієї осені я вперше пішов до школи, і тепер щодня впізнаватиму щось нове». «Ось як?» – кивнув ведмедик. «Значить, ця осінь ще й розумна!» Тепер йому було цікаво дізнатися, яка осінь у тата ведмедя. Тому, коли тато повернувся з роботи, ведмедик відразу ж побіг його зустрічати. Плащ тата ведмедя був зовсім мокрий, і листя обліпило його з голови до лап. «Тату, а твоя осінь, вона яка?» – запитав ведмедик, відклеюючи листочки і дивуючись їх химерним кольорам – жовтому, червоному, помаранчевому. «Бачиш, як багато падає листя?» – сказав тато ведмідь, і підняв ведмедика, щоб йому було видно вулицю у вікні. «Моя осінь збиральна. Що осені я прибираю листя з лужка, щоб вони не заважали рости траві, яка з'явиться навесні. І ходжу збирати гриби. Мама їх висушить, а взимку готуватиме нам смачний суп». «Як чудово!» – думав ведмедик, дивлячись на осінній листопад. «Виходить, що осінь не тільки красива, але й корисна». Увечері, коли всі зібралися за столом, щоб повечеряти, ведмедик був щасливий, тому що тепер він точно знав, що таке осінь, і був упевнений, що в нього вона також своя, особлива. Осінь смачна, як бабусине варення, терпляча і тепла, як мамине кохання. Вона цікава, як книжки у брата-ведмедика, красива, як листя, яке збирає тато, і корисна, як грибний суп.
«А яка осінь твоя, ведмедику?» – ласкаво спитала мама-ведмедиця. «Моя осінь ще маленька», – усміхнувся ведмедик і міцніше стиснув у лапи лісовий горішок, такий же бурий, як і він сам.